Добрий день, мене звати Олександр і сьогодні я вам розповім про ще одні досить цікаві теплиці. Це теплиці формату шириною 12 метрів. Це клас великих теплиць, ми їх називаємо мегафермер. В чому їх переваги? По-перше, чим більше теплиця, тим краще в ній тримати клімат. Тобто теплиця буде більш інертна і це дозволяє влітку теплиці не перегріватися так швидко, як, наприклад, маленька теплиця. А взимку теплиця теж буде краще тримати тепло, тобто за день вона накопичує тепло і за рахунок великого об'єму, великої форми вона його буде довше витрачати. Тому в таких теплицях завжди набагато кращий мікроклімат, якщо ми вміємо його підтримувати. А підтримувати це повинна бути системи провітрювання, такі як верхнє провітрювання, бокове провітрювання, фронтальне провітрювання. Тобто всі ці системи дозволяють теплиці досить ефективно працювати. Не перегріватися і добре вентилюватися. Формат 12 метрів зручний для високоріслих рослин або робити многоярусні стілажі, де можливо вирощувати в декілька поверхів різні рослини. Каркас теплиці зроблений з оцинкованої сталі, що добре себе веде в агресивному середовищі і не піддається корозії, наприклад, якщо просто пофарбована труба. Це перше. Друге, арки зроблені у вигляді ферми. Дуже добре тримають навантаження, снігові навантаження, вітрові навантаження, якщо ми маємо вітрове посилення. Плівка, яка використовується, вона використовуватися може в один шар, а може і в два шари, коли два шара, між якими накачується повітря, і за рахунок цього створюється термічна подушка, так називаємо, що добре тримає тепло і значно знижує тепловтрати, наприклад, по рівнянні з одним шаром плівки. Тому для зимових теплиць треба, щоб накриття було двошаровим. Це значно знижує тепловтрати і нам треба менше опалювати ці теплиці взимку. Тому ось така тепличка. Незважаючи на їх розмір і масивність, вони мають свої переваги, наприклад, над іншими теплицями, якщо ми хочемо вирощувати високорослі рослини, якщо ми хочемо тримати добрий мікроклімат в теплиці, якщо ми хочемо отримувати великі врожаї. А більше інформації про такі теплиці дивіться на нашому сайті теплиці Kifi або дзвонить по номерам, які указані в описі. Ну а з вами був Олександр, екотеплиця, живіть в гармонії з природою та в ритмі прогресу і до нових зустрічей. І не забувайте підписуватись на наш канал.